Проблему тарифів і не тільки Юрій Бойко сьогодні обговорював на зустрічах із жителями Полтавської області. Протягом дня нардеп відвідав три міста. Що турбувало людей найбільше, подивімося. Свій робочий візит на Полтавщину Юрій Бойко починає з міста Лубни. Доброго дня. Як добралися? Да, добрались нормально. Перші питання лубничан – коли в Україні піднімуть соціальні виплати та знизять тарифи? Ми зменшимо комунальні тарифи. Тому що сьогодні це зашморг, який на шиї кожної людини в країні. І люди просто вимушені голодувати, тому що не можуть сплачувати і за їжу, і за комунальні тарифи. Із Лубнів до Полтави. Тут на зустрічі з нардепом завітали ветерани Другої світової війни. І знову пронаболіли повернення пільг для колишніх воїнів та дітей війни. Ми вважаємо те, що як з ними зараз обходяться, це крайне несправедливо. Це була візитна карточка уходящей власті, коли і морально, і матеріально обіжали людей. Люди пройшли війну, діти війни, ветерани війни. Вони почувствовали на собі всі ужаси. Ми повернемо льготи, які вони заслужили. У Кременчузі на головному бульварі Юрія Бойка зустрічають десятки людей. Кожен із запитаннями. Серед головних проблем міста – дороги. Так, на 99% впевнена, що вийде у них цій силі допомогти нам в нашому питанні. І не тільки нам, а всьому місту жителів, які ходять без освітлення, без дорог. Люди скаржаться і на маленькі пенсії, і на медицину. Юрій Бойко запевняє, його політична сила має чіткий план вирішення ключових проблем. В першу чергу ми займаємо абсолютно понятну для людей драматичну позицію по достиженню миру в країні. Ми виступаємо за прямі переговори, ми виступаємо за компроміс. І вчора ми вступили вже в прямі переговори. Председатель політсовета нашої політичної сили вже освободив 4 пленних в Мінську. Прямо вступив в переговори з руководителями непризнаних республік. И этот процесс будет дальше продолжаться, потому что мир не придумал еще другого сценария завершения войны, не военного, а политического. Досягати поставлених завдань політична сила «Опозиційна платформа за життя» буде вже у новому парламенті. Лариса Зубенко та Богдан Савруцький. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».